Доброго дня. Про ситуацію у зоні АТО полковник Олександр Матузяник, речник Міністерства оборони України з питань АТО. Пане полковнику, прошу до слова. Колеги, вітаю всіх. До вашої уваги огляд основних подій, які відбулися вчора в районі проведення антитерористичної операції. Отже, Луганський напрямок, Станично-Луганський район. Вчора ввечері ворог порушив режим тиші тричі, в усіх випадках використовуючи легке озброєння. У Новоїдарському районі противник був активним лише в Кримському, де у другій половині дня обстріляв позиції сил антитерористичної операції з гранатометів, а також з використанням озброєння бойових машин піхоти. У Попаснянському районі обстановка була набагато спокійнішою, ніж до бою раніше. Короткотривалі збройні провокації з боку противника там зафіксовані в районі Новозванівки та Новоолександрівки. І в останній пізно ввечері бойовики випустили в бік українських позицій одну міну. Таким чином, всього за добу на Луганському напрямку зафіксовано 10 ворожих збройних провокацій. Донецький напрямок. На Світлодарській дузі зафіксовано один обстріл з боку противника. Це трапилося в районі населеного пункту Новолуганське пізно ввечері, і важке озброєння при цьому противник не застосовував. Горлівський периметр. Там протягом дня було абсолютно спокійно. І лише близько 21-ї години вечора окупанти випустили два мінометні боєприпаси по силах антитерористичної операції в районі Верхньоторецького. В районі Авдіївки вперше бойовики нагадали про себе вже з самого ранку, провівши короткотривалу збройну провокацію поблизу Кам'янки. Далі було спокійно до 15-ї години дня, коли ворог відкрив вогонь в Авдіївській промзоні. Перший сеанс обстрілу тривав годину, під час якої бойовики широко застосовували гранатомети та кулемети і випустили в бік наших позицій 5 мін. І знову обстріли в районі Авдіївки поновилися вже після 18-ї години вечора і тривали аж до опівночі. Міномети ворог застосовував епізодично, віддаючи перевагу стрілецькій зброї та гранатометам. Донецький аеропорт. Один випадок порушення режиму тиші ворогом відбувся там пізно ввечері в районі Новолуганського. Бойовики впродовж півгодини відкривали вогонь зі стрілецької зброї та озброєння на БМП. Всього ж на Донецькому напрямку вчора зафіксовано 12 ворожих збройних провокацій, і у 6 випадках ворог застосовував важке озброєння. Маріупольський напрямок, Мар'їнський район. В самій Мар'їнці відбувся один мінометний обстріл з боку російсько-окупаційних військ. У сусідній з нею Красногорівці ворог продовж доби обстріляв сили антитерористичної операції з вогня танку, а також двічі відкривав вогонь з використанням мінометів. І одна з мін влучила у двір місцевої школи. На щастя, дітей та викладачів в школі на цей час не було. І ще дві міни розірвалися поблизу житлового будинку. Внаслідок цього поранено місцеву мешканку, яку було терміново госпіталізовано. Волноваський район. Там двічі ворог застосовував легке озброєння, обстрілюючи наші позиції, розташовані в районі Новотроїцького. У Богданівці після опівночі противник застосовував міномети. На ділянці фронту Чермалик-Широкине вчора відбулися численні короткотривалі ворожі збройні провокації із застосуванням легкої озброєння та бронетехніки. І також противник неодноразово порушував режим тиші з використанням важкої зброї, випустивши впродовж доби на цій ділянці фронту понад 30 мінометних снарядів та 3 артилерійські снаряди. І найчастіше важке озброєння російсько-окупаційні війська застосовували в районі Чермалика. І водночас у Гнутовому, Талаківці та Водяному обстріли проводили снайпери противника. Бойові дії велися як у світлу, так і в темну пору доби. Всього ж вчора на Маріупольському напрямку сталося 36 ворожих обстрілів, 14 з яких з важкої зброї. І за добу, що минуло, внаслідок бойових дій двоє українських військовослужбовців загинули. Ще п'ятеро
бійців зазнали поранень і травмувань. І один із загиблих – це військовослужбовець Національної гвардії України. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким воїнів, які загинули за Україну. На блокпосту Волновахи поліцейські затримали бойовика, який намагався перетнути лінію розмежування, аби оформити на підконтрольній території українську пенсію. Під час перевірки правоохоронці встановили, що у 2015 році мешканець Донецька вступив до лав бандформування, так званий Козацький союз війська Донського. Там чоловік працював охоронцем, а також разом з іншими членами незаконного збройного формування вимагав плату у продавців на ринках. І не отримавши обіцяної платні, чоловік залишив лави окупантів. І варто відзначити, що якби цей чоловік добровільно повідомив правоохоронні органи про свою причетність до незаконних збройних формувань, він мав би можливість уникнути кримінальної відповідальності. І вчора в Авдіївці правоохоронці вилучили танковий снаряд, що застряг у стіні житлового будинку під час одного з обстрілів ворожих, який відбувся днями. І лише дивом цей снаряд не здетонував, що могло б привести до нових руйнувань або навіть жертв. Солдати, сержанти і офіцери військ протиповітряної оборони провели навчання з виявлення та знищення ворожих безпілотних літальних апаратів. Обслуги зенітно-ракетних комплексів різних типів тренувалися протистояти різним типам і моделям літальних апаратів противника, що, зокрема, рухалися і на низьких висотах. А тим часом харківські гвардійці взяли участь у спільних навчаннях з поліцією, Службою безпеки та прикордонниками. У Харківському аеропорту та палаці «Локомотив» триває підготовка до чемпіонату Європи з боксу серед чоловіків. Тож темою навчань силовиків стала протидія позаштатним ситуаціям, зокрема можливим сутичкам між вболівальниками з різних країн. І також на Вінниччині відбулися комплексні навчання військовослужбовців Національної гвардії Збройних сил України, зокрема військовослужбовців військової служби правопорядку, а також співробітників Служби безпеки та Національної поліції. Тема заходу – це охорона складу з боєприпасами під час умовного нападу диверсантів. Навчання відбулися у декілька етапів. Моделювалися різні позаштатні ситуації, які можуть становити серйозну загрозу для військових об'єктів. І у лісовому масиві проводилося переслідування та знешкодження умовної диверсійної групи противника. Друзі, це поки що вся інформація. Чи буде запитання? Запитань немає. Дякую за увагу.